Це вчителька математики Оксана Ратушняк приїхала з Хмельницька з тренінгом «Нові ролі нового вчителя». Дуже елементарні вправи. Три, чотири, в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нові сучасні діти – це неймовірні, це покоління те, яке живе з цифровими технологіями. І хочу зламати стереотипи, що вчитель повинен бути сіро-білий. Я хочу, щоб вчитель був такий, як наші діти – драйвовий, активний, веселий, розумний. Едкемп відбувається у дискусійному форматі. Тут діє закон у дві ноги. Тобто, якщо педагогу не сподобалась лекція або вона йому не цікава, він може встати і піти на будь-яку іншу. Це локація під назвою «Жива книга». Спікер, вчителька із Тернополя Людмила Марва демонструє колегам, як використовує своє хобі – вишивання на уроках образотворчого мистецтва. Мій напрямок – декоративно-ужиткове мистецтво. І вчитель початкових класів. Працюючи в школі, мені було набагато легше і простіше щось з дітьми. І намалювати, і зробити якусь витинанку, і інші види декоративно-прикладного мистецтва. Вчителька математики із села Товстолух Оксана Стадник побувала на 10 локаціях. Часу обмаль, і я хочу ще встигнути кудись, щось дізнатися нове. Була на фінансовому тренінгу, була щойно послухала про сучасного вчителя, про вимоги його. Навчальний табір у форматі «Едкамп», розповідає методистка Тетяна Лазута. Це інтерактивне спілкування вчителів. Такий захід у Великих Гаях проводять вперше. Тут збираються учителі, які хочуть змінити нашу школу. Наші діти повинні нарешті мати велике бажання йти до школи, хочуть навчатися. Едкемп – це от, можу так показати вам так. Такий новий формат проведення, ну, скажімо так, форумів учительських. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини.